Вітаю в ефірі «Кримські питання». Проект покликаний повернути тему Криму в український інформаційний простір. Наступні 52 хвилини у студії для вас працює Олеся Вакуленко. Сьогодні говоримо про таке. Роковини геноциду кримських татар. Як це було та якими є наслідки злочину 1944 року. Якою має бути ліквідація наслідків та відповідальність за депортації? І перед тим, як проговорити про все це з істориком, пропонуємо короткий матеріал про депортацію і взагалі про злочини тоталітарного режиму радянського. Депортація народів з Криму тривала 4 роки, з 1941 до 1944. Сталінський режим не обмежився виселенням кримських татар, корінного народу півострова. Протягом років, згідно наказу Сталіна, з Криму були виселені вірмени, болгари, греки, італійці, німці та роми. На території України є 3 корінні народи – кримські татари, караїми, кримчаки. І Всевишній так все створив, що всі вони походженням з Кримського півострова. Отже, 3 корінних народи України, вони всі живуть в Криму. На великий жаль, дуже мало залишилося караїмів і кримчаків. Ми всі споріднені народи, ми говоримо однією майже мовою, у нас дуже близькі культури, традиції, звичаї, у нас різні релігії. Це нормально для такого розвитку народів. Кримські татари були депортовані. Їх не було майже півстоліття на своїй землі. Все було в Криму знищено. Все, що нагадувало кримських татар. Історію їхню. Крим як батьківщину кримсько-татарського народу. І повернутися на свою землю після таких великих втрат, коли не було 50 років школи, не було видань, було дуже багато обмежень щодо професій. Формальною причиною депортації було звинувачення кримських татар у нібито масовій співпраці з нацистською Німеччиною під час Другої світової війни. За офіційними даними, депортували близько 200 тисяч людей. Згідно з даними Національного руху кримських татар, ця цифра вдвічі більша – 423 тисячі 100 осіб. Масово повернутися до Криму народ зміг лише у 90-х роках ХХ століття. Депортацію кримських татар Верховною Радою України було визнано актом геноциду. І я ставлю на голосування проект постанови про визнання геноциду кримсько-татарського народу номер 2493 за основу і в цілому. Прошу підтримати, прошу голосувати, будь ласка. 245 за. Рішення прийнято. Вітаємо. Найбільше ми поговоримо з нашим гостем, кандидат історичних наук, головний спеціаліст відділу аналізу тоталітарних режимів Українського інституту національної пам'яті Віталій Огієнко вже є з нами на зв'язку. Вітаю вас. Добрий день. Коли ми говоримо про депортацію кримських татар, ми в сюжеті почули, власне, формальну причину, якою це виправдовував Радянський Союз. Якщо говорити про неформальні, а реальні причини і про те, взагалі, з чого почалася ця депортація, цей геноцид? По-перше, мабуть, треба сказати, що кримські татари і в Російській імперії, і в Радянському Союзі були народом-ворогом. Так чи інакше з самого початку. Тобто вони сприймалися російською елітою і великою мірою і росіянами, звичайно, як народ ворогів, якими, скажімо, треба щось робити з тим, щоб асимілювати їх. Тому от з цієї точки зору нічого дивного немає в тому, що радянський режим, скажімо так, він постійно здійснював якийсь тиск на кримсько-татарський народ і взагалі ставився до нього з великою недовірою. Кримські татари, звичайно, відповідали тим самим. І от з цієї точки зору, сама депортація, в принципі, не виглядає такою ж вражаючою, неочікуваною, можна сказати. Ці цифри, які називаються, є офіційні, є підрахунки самих кримських татар. Чи можна взагалі встановити, як багато людей депортували і як багато людей при цьому постраждали? Я маю на увазі людей, які захворіли або загинули за час, коли їх перевозили на інші місця.
Цього точно ніколи не з'ясуємо. За архівними матеріалами так, приблизно 200 тисяч людей відомо, що були депортовані. Інші дані свідчать, що більше людей було. Відомо також, що приблизно від 21 до 45% цього кримсько-татарського народу, які були депортовані, вони загинули під час депортації і в перші роки після депортації. Тому що, зрозуміло, депортація відбувалася в надзвичайно жорстоких умовах, людей і не годували, так, і вони хворіли під час депортації, під час перевезення. Їм не створили жодних умов, коли вони прибули. В першу чергу в Узбекистан, так, куди їх вивантажили. І в перші роки дуже складно їм було адаптуватися до нових умов, нової природи. Звичайно, не було ні медичного забезпечення, і тому такі надзвичайно великі втрати. Тому, от коли ми говоримо про геноцид, то геноцид в першу чергу вбивство саме людей. Але коли от подивимося на цю депортацію, то начебто за задумом організаторів цієї депортації спочатку треба було перевести людей. Тобто не йде мова про вбивство. А от з цієї точки зору, коли ми подивимося, що від 25 до 45% самих кримських татар загинуло під час і в перші роки депортації, то що це таке, як не геноцид, вбивство? Ну і крім того, коли ми говоримо про депортовані народи, найбільше, звісно, було кримських татар, але зараз ми бачили графіку. Інші народи в період ще з 1941 року також радянська влада депортувала. Можемо більше про це поговорити? Так. Загалом, от така геноцидна політика, Радянський Союз доволі часто, можна сказати, вдавався в неї. Це мова йде депортації, це мова, в першу чергу, про депортації. Так? Коли ми взагалі поговоримо, скільки народів були репресовані і депортовані, то це щонайменше 10 народів. Німці, поляки, корейці, кримські татари, месхети, чеченці, інші народи Кавказу. Тобто це була, в принципі, така державна політика Радянського Союзу, спрямована проти народів-ворогів, народів, які ставилися до Радянського Союзу нелояльно, і щодо яких режим був переконаний, що з них не вдасться створити радянських громадян, що б вони не зробили. Відповідно, коли він був переконаний, що з цих людей не вдасться створити лояльних радянських громадян, так, то він і вдавався до таких різних практик, різних способів тиску на ці народи. І коли от ситуація, коли, скажімо так, було достатньо ресурсів, або коли з'являвся підходящий привід, як, наприклад, у ситуації з кримських татар, коли німці відійшли і ресурси були, інколи Радянський Союз так вдавався до таких геноцидних дій, наприклад, депортації кримських татар. Ми розуміємо, що це величезний вплив на сам кримсько-татарський народ, але чи ми можемо зараз зрозуміти, як саме це вплинуло взагалі на Крим і на інші народи, які проживали в Криму, зокрема на інші корінні народи? Це дуже комплексне, знаєте, питання про вплив. Зрозуміло, що це негативний вплив. Ми можемо говорити про економічний якийсь вплив, тому що зрозуміло, що все економічне життя Кримського півострова, зокрема, зв'язано із землеробством, тому що кримські татари вперше були землеробці. Землеробство було в спеціальних таких умовах, в спеціальному кліматі, воно було зруйноване. Так? Потім ми можемо говорити про з точки зору травми, да? Тобто впливу на населення, на людей, які були, власне, так, піддавалися цьому геноцидному впливу і які були травмовані. І з цієї точки зору можна сказати, і це дуже все персонально, тому що кожен геноцид, він особливий, і люди піддаються цьому геноцидному впливу, і травма в кожного народу окремо. Можна сказати, що от є два таких загальних негативних впливів, які стосуються майже кожного геноциду. І це те, в першу чергу, що люди, які вижили після цього геноциду, вони змушені жити в такому режимі виживання. І цей режим виживання дуже часто він триває 1, 2, 3, інколи більше навіть поколінь.
Ну і це загалом стосується будь-якого народу, який пережив геноцид. З одного боку, це навіть може бути позитивно, да, тому що ці люди змушені виживати, і цей режим виживання їм допомагає це зробити. Але з іншого боку, це дуже негативний вплив має, тому що от в такому режимі виживання ти виживаєш, а ти не живеш. Так, і відповідно наслідки відповідні. А з другої точки зору, це удар по ідентичності. Це удар по ідентичності, який руйнує саму групу і руйнує всі горизонтальні і вертикальні зв'язки в межах цієї групи. От можна сказати, що після геноциду люди такі атомізовані, тобто вони поділені на якісь на окремі малі групи або на індивідуумів. І з цих людей не так просто зробити нову групу. Да? Вони постійно бояться повторити, що це повториться, да? І вони виживають кожен день. І от оці зв'язки солідарності руйнуються. Тому геноцид в першу чергу б'є по солідарності групи. Дякую вам дуже за пояснення і дякуємо за те, що досліджуєте цю тему також. Кандидат історичних наук, головний спеціаліст відділу аналізу тоталітарних режимів Українського інституту національної пам'яті Віталій Огієнко був з нами на зв'язку. І далі ми якраз поговоримо про інші корінні народи, як депортація кримських татар і взагалі ті репресії, геноцидні практики, які застосовував Радянський Союз на територію Криму, впливали на них. Представник кримчацького народу В'ячеслав Ломброзу з нами вже є на зв'язку. Вітаю, дякую, що долучилися. Добрий день. Вячеслав, ми говорили до того з істориком про депортацію кримських татар. В кінці ми трошки зачепили взагалі вплив на Крим і депортації. Але я би спочатку хотіла поговорити про те, взагалі, в якому стані були представники кримчацького народу, та так само, чи були застосовані до них репресії і геноцидні практики, які Радянський Союз застосовував до кримських татар. Добрий день. Так, звичайно, враховуючи те, що кримчацький народ – це самобутний народ і, відповідно, будь-які ознаки самоідентифікації радянська влада намагалась стерти. Це стосується і того, що всі зачепило, і колективізації, і ліквідації органів місцевого, органів самоврядування народу, тобто джамати, були ліквідовані, і також ліквідація молельних домов кагалів, і потім виникла після Другої світової війни паспортна проблема, яка характеризувалася тим, що забороняли кримчакам вписувати назву національності кримчак у паспорти, і таким чином вони допомагали асиміляції корінного народу. Як саме депортація кримських татар, бо за різними даними від 200 до 400 тисяч кримських татар було депортовано, а як це взагалі вплинуло на те, що відбувалося, і зокрема на представників кримчацького народу? Тобто чи була чи відчули вони це? Та, звичайно, для кримчацького народу депортація братського кримсько-татарського народу – це була теж трагедія. Справа в тому, що кримські татари своєю кількістю вони забезпечили культурне і мовне середовище для кримчаків. І таким чином, коли Крим позбавили корінного народу кримських татар, кримчаки також це відчули. Вони, мені здається, що навіть і в більшій мірі то, що кримчаки втратили свою мову, це також пов'язано напряму з депортацією кримських татар, адже не було мовного середовища, в якому би розвивалася, зокрема, і кримчацька мова. Я вже не кажу про культуру і не кажу про інші аспекти, які також сильно вдарили, тому що частина, по суті, нашого культурного і мовного коду було депортовано в інші регіони, і ми не мали можливості контактувати багато десятиріч. Зараз, чому я взагалі ставлю це питання, бо ми коли готувалися, в нас в редакції виникло таке відчуття, що, напевно, меншість в Україні знає і розуміє, що ця депортація була і мала наслідки не лише для кримсько-татарського народу. Як ви вважаєте, чи зараз достатньо обізнаність людей і розуміння? А зараз ми більше почали говорити про корінні народи, більше люди дізнаються про них, але чи вони зараз достатньо знають і розуміють наслідки тих геноцидних практик і репресій, які були, і що вони зараз стосувалися представників і інших корінних народів?
Я думаю, що брак інформації щодо взагалі наших історичних подій, всій нашої України, це є такою проблемою. Разом з тим, мені здається, що війна, яка наразі розпочалася, вона все ж таки актуалізувала питання історичної справедливості, історичної пам'яті. І мені здається, що це буде поштовхом для того, щоб більшість і більшість людей, науковців і інших активістів могли і хотіли дізнаватися про корінні народи, національні меншини, щодо яких були завдані ці дискримінаційні практики. Разом з тим, це робота завдання не тільки для корінних народів, національних меншинств, яким завдали шкоди в оці дискримінаційні практики, також це завдання для СМІ, для того, щоб актуалізувати попит на інформацію, що відбувалося з народами, які проживали на території України. І для тих людей, які, можливо, не зовсім розуміють важливість того, щоб ми поверталися до подій, які відбувалися в 44-му році, і до того, і після, чому важливо зараз розуміти, дізнаватися і, можливо, навіть знаходити якісь нові факти? Це необхідно для того, щоб було розуміння, до чого це приводить, коли агресор відчуває себе вільно і коли агресор робить те, що він захоче. Ми вже проходили ту стадію історії, коли Крим був захоплений російською владою, і ми побачили, що це, крім горя, крім трагедії і крім драми, більше нічого не приносить. Ми маємо зробити з цього історичні висновки для того, щоб цього не допустити, а для того, щоб це не допустити, принаймні треба про це знати. Дякую вам дуже за пояснення і дякую дуже, що долучилися сьогодні до нашого ефіру. Представник кримчацького народу В'ячеслав Ломброзо був з нами на зв'язку. І далі пропоную подивитися матеріал від моїх колег. Це буде уривок з більшого матеріалу. Він про сім'ю кримської татарки Севіль Латіф Заде. Її сім'ю кілька разів депортували з Криму, але вони кожен раз поверталися. Ах, Аллах. Мен doğma Крым татары қызым. Я кримська татарка. Адым Севіль. Звуть мене Севіль. Сояdım Прізвище Лятів Заде. У рік виселення врожай був дуже багатим. Солдати все описали. Мама цілий рік лежала хвора плевритом в селі. Тільки но вона начебто оговталася, і тут рано вранці постукали солдати. Давайте збирайтеся, 15 хвилин на збори. Всім зібратися біля школи. Бідна мама від розгубленості схопила лише свій редикюль, в якому зберігалися документи. В дорозі дуже мучилися, ці вагони кишать вошами. Під час зупинок сестра гріла воду, мила нас. Але на ранок воші знову з'являлися. Приїхали в Узбекистан, нас відправили в найдальший район. Через деякий час вся наша сім'я, крім мене, злягла від тифу. Серверчик наш помер. У 1961 році вийшла заміж, потрапила в Янгіюль. У Янгіюлі міліціонер застрелив людину на ім'я Фемі. Ми влаштували величезну, довжелезну демонстрацію. Ось в цей час і включилися ми в національний рух. На зборах нам сказали, що за тиждень перекрили всі шляхи до Криму. Необхідно було посилити наші дії. Треба їхати в Крим. Як? Своїми силами. Ми з чоловіком перезирнулися. Їдемо? Їдемо. Приїхали. Вийшли з літака, а нас тут ніхто не чекав. Дорога закрита.
Ми приїхали в Кольчугино, домовилися про покупку недобудованого будинку. Пішли в сільраду оформлювати договір куплі-продажу. А тут голова сільради як почав лаяти господаря будинку. А я стою за дверима й слухаю, як він каже: «Ти знаєш, кому продаєш свій будинок? Вони кримські татари, зрадники». Я не витримала, увірвалася в кабінет і кажу йому: «Ви чому обманюєте? Мені тоді було всього 9 років. Мали право мене виселяти». Увечері була облава. Нас усіх заштовхали в автобуси і вивезли з Криму. Чоловік запропонував їхати в Новоолексіївку. Рік пропрацювала в селі неподалік від Новоолексіївки. Мене звільнили з роботи, було багато труднощів. Тут я народила ще одного сина. Коли Абдула мав йти в перший клас, ми знову зібралися в Крим. У 1977 році вирішили, будь-що буде, їдемо. А тут нас чекали ще більші труднощі, але вже все ж таки на батьківщині. 7 разів переїжджали, але не поїхали. Найважчий час – повернення з Узбекистану додому. 13 разів переїжджати нелегко. Діти мої народилися в дорогах повернення. 6 років там, 9 років в Новоолексіївці. Діти підросли. Народилася ще одна дитина. Стало у мене 4 дитини, але ми були в Криму. Що б не було, а ми живемо у себе на батьківщині. І совість наша була чиста. Ми були впевнені, що боротьбу за повернення треба довести до кінця. А чому депортація 44-го року є геноцидом і якою має бути відповідальність за це? Мої колеги спитали у керівника прокуратури Автономної Республіки Крим і міста Севастополя. Геноцид за міжнародним гуманітарним правом – це знищення повністю або частково певної національної, етнічної, расової або релігійної групи. Саме на знищення кримсько-татарського народу і розраховував сталінський режим у 1944 році. Депортація була широкомасштабною, оскільки охопила всю територію півострова Крим та проводилась виключно щодо кримських татар і не мала нічого спільного з загрозою безпеці держави, якою радянська влада виправдовувала своє злочинне рішення. Переміщення людей відбувалось у нелюдських умовах. Це були наглухо закриті товарні вагони, в кожному з яких знаходилось від 70 до 100 осіб. Без їжі, без води, без місця для сну. В таких умовах люди їхали від 5 до 28 діб. Після переміщення до спецпоселень у тих депортованих, хто вижив в дорозі, розвивались захворювання, проте медична допомога не надавалась. Їх позбавили будь-яких прав, і вони були змушені проживати в нелюдських умовах. Рішення керівництва радянської влади мало катастрофічні наслідки для кримсько-татарського народу та призвело до загибелі близько 50 тисяч осіб лише протягом перших 2 років депортації, що становило більш ніж 25% від загальної чисельності всього кримсько-татарського народу. Непрямі демографічні втрати у подальшому склали близько 80%. Цивілізований світ визнав насильницьку депортацію корінного народу Криму геноцидом. З юридичної точки зору це особливо тяжкий злочин, як за національним, так і за міжнародним правом. Саме тому нам було важливо не тільки реалізувати право знати правду про ці жахливі події, а й з юридичної точки зору встановити усіх осіб, причетних до вчинення цього злочину, що дасть змогу реалізувати принцип відновлення історичної справедливості відносно цілого народу. Про те, як відбувається сучасна депортація, як росіяни її маскують, досліджували в Центрі прав людини «Зміна». Представниця його, правова аналітикиня Унисія Синюк, вже є з нами на зв'язку. Вітаю, дякую, що долучилися. Вітаю.
Ми до того говорили з істориками про депортацію 44-го року, і глядачі вже уявляють, як вона відбувається. Розуміємо, що зараз все зовсім по-іншому. Як виглядає сучасна депортація і що зараз роблять росіяни? Нам потрібно розуміти, що росіяни свідомі того, що сучасна депортація відбувається під набагато більшим прицілом камер і її набагато більше видно. Саме тому, хоча суть дій не змінюється ніяк, людей забирають з їх власної землі і відправляють в Росію, де більше того їх розпорошують по країні для того, щоб якомога більш ускладнити їм повернення і не дати їм можливість зберегти зв'язок з Україною. Але при цьому це все адаптується для міжнародної спільноти і для внутрішнього споживання виправданнями не такими, як були раніше. Попередньо це були саме національна безпека і вивезення для того, щоб зберегти державу, так би мовити. Зараз депортація виправдовується рятуванням і евакуацією. Тобто Росія, по суті, сама створила умови на окупованих територіях, за яких важко залишатися на цих територіях, і зараз використовує цю підставу як своє виправдання для того, що вони мусять звідти рятувати цивільне населення, тому що інакше ситуація на окупованих територіях їм загрожує. Зараз, коли ми говоримо про таку умовну приховану депортацію, ми також говоримо про те, що вона стосується представників корінних народів, зокрема кримських татар. Чи вона зараз може стосуватися представників всіх народів і всіх, кого російська вже влада вважає зараз, не знаю, ненадійними або тими, хто може потенційно ставити загрозу? Так, в сучасному контексті цей фокус дещо змістився. Тут уже питання не стільки про приналежність до певної народності чи етнічної меншини, а питання про приналежність до національності. Хоча, звичайно, прояви і кримсько-татарської ідентичності також ставлять людей під небезпеку і під загрозу того, що до них виникнуть питання і будуть застосовуватися переслідування. Тобто, по суті, маркер на даному етапі – це все, що Росія вважає ворожим для себе. Вже інші маркери, проукраїнська позиція, вираження кримсько-татарської ідентичності – це вже більш другорядне. В цьому контексті я би хотіла заакцентувати і нагадати нашим глядачам, що ми зараз говоримо більше, звісно, в контексті Криму, але разом з тим той указ, який підписав президент Росії в кінці квітня цього року, він каже про те, що вони потенційно можуть так само депортувати тих, хто відмовляється зараз отримувати російські паспорти на новоокупованих територіях Запорізької, Херсонської областей і інших. І також тих українців, які виїхали в Росію, але не отримали там російський паспорт. От в цьому контексті, наскільки після підписання цього указу ми можемо говорити, що, можливо, можуть посилюватися оці практики депортацій? Загалом варто враховувати, що цей указ в першу чергу спрямований на залякування і на те, щоб примусити осіб, які залишилися на окупованих територіях, взяли російський паспорт, що потягне за собою, може потягнути за собою дуже багато негативних наслідків, в тому числі і примусова мобілізація, і, в принципі, зв'язок з російською державою як такий, який має свої наслідки. Тому його так в першу чергу і потрібно сприймати, тому що в ньому багато декларативних положень і при цьому немає зазначеної процедури. Тобто передбачається, що всі особи, які залишилися на окупованих територіях і не мають на даний момент російського громадянства, вони вважаються на цій території іноземцями. Відповідно, це не робить їх автоматично ціллю для депортації. Далі вже є окремий пункт, який передбачає, що якщо їх вважають загрозою національній безпеці, а тут уже трактування досить широке. Це участь в несанкціонованих мітингах, це участь в терористичній діяльності, але ми знаємо, як ці звинувачення з'являються проти активістів, і скільки зараз політв'язнів знаходиться як на території Криму, так їх було вивезено в Росію. Тобто ось таким шляхом є велика небезпека того, що посилиться і переслідування, і, можливо, виселення з цих територій. Поки що процедури як такої не передбачено, тому ми не можемо передбачити, як саме це буде відбуватися. Але те, що це створює додаткову атмосферу страху на окупованих територіях,
це вже відбувається. І ви згадували, що сучасна депортація відбувається під прицілом камер, набагато більше уваги. Чи це означає, що більше є доступу і більше можливості для фіксації і розуміння, хто саме за це відповідає, аби потім цих людей притягти, власне, до відповідальності вже в судах? Загалом тут два аспекти. Звичайно, що порівняно з попередніми випадками на даному етапі більше є можливостей фіксації, тому що багато насправді державних діячів і Російської Федерації, і в тому числі окупаційних адміністрацій, досить публічно заявляють про свої наміри і про процеси депортації. Вони оголошують, зокрема, про депортацію, як це, наприклад, навіть 18 лютого 2022 року робили так звані очільники ДНР та ЛНР, коли вони оголосили загальну евакуацію з цих територій. Тобто у нас є такий фактаж у вільному доступі, і це також є доказами для того, щоб потім визначити, хто саме причетний до процесу і коли він розпочався, його деталі. При цьому також варто враховувати, що в нас все одно обмежений доступ до окупованих територій. Коли ми говоримо про свідчення, які навіть і ми отримали, це були в першу чергу свідчення або з відкритих джерел, тобто знову ж те, що було оприлюднено, або ж свідчення від тих осіб, яким вже вдалося виїхати, або ж вони знаходяться на територіях, які вже були деокуповані. Ми не маємо контакту, або дуже обмежений маємо контакт з тими особами, які лишаються на окупованих територіях, або ж які були вивезені в Росію і не мають можливості повернутися звідти самостійно. Зараз є якісь дані, чи ми можемо назвати цифри, скільки за період вже окупації з 2014 року було так от вивезено, примусово депортовано людей? Насправді таких підрахунків ніхто не веде, і це все впирається якраз в оцю проблематику визначення і доступу до окупованих територій. На що ми можемо спиратися, це лише російські цифри, але ми повинні бути свідомі того, що вони, по-перше, вважають, що всі ці люди були евакуйовані, вони не були депортовані, і тому вони дають загальні цифри тих осіб, що перетнули державний кордон Російської Федерації. Серед цих осіб є і ті, які їхали самостійно, є і ті, які були депортовані. Визначити, яка кількість серед загальної кількості тих або тих, ми не можемо ніяк, тому що ні доступу до окупованих територій, ні будь-якої інформації від Російської Федерації в нас, на жаль, немає. І так само 18 травня був, власне, брифінг, на якому ви виступали. І я в цьому контексті хочу запитати, чи достатньо зараз уваги і суспільства, і не тільки, власне, до сучасної депортації. Бо ми більшості згадуємо, навіть я дивилася, про що писали мої колеги вчора, це здебільшого було про історію і менше про сьогодення і про розуміння, що є певні паралелі. Мені здається, що це питання здобуло більше уваги тоді, коли були видані, зокрема, і ордери на арешт, і після того ми насправді помітили, зокрема, і в міжнародному інформаційному полі, як зросла комунікація щодо цього питання, і до того ж більш радикальна комунікація. Але потрібно враховувати, що ордер на арешт стосується саме питання депортації дітей, і, відповідно, увага саме до цього питання. Але ми не повинні забувати про те, що депортація відбувається всього населення з окупованих територій. Вона стосується не лише неповнолітніх. І от щодо цих людей уваги, мені здається, недостатньо. Особливо враховуючи, що депортують не тільки тих людей, які в результаті можуть самостійно виїхати з Росії, або ж якщо їх переміщують в межах окупованих територій, то з тих територій. Депортовані були також і ті люди, які або фінансово не мають можливості, або їх було відправлено в такі віддалені регіони Російської Федерації, звідки вони самостійно повернутися не можуть. Або це також включає тих осіб, які знаходилися в пенітенціарних закладах. Їх Росія також вивозить, і вони зараз знаходяться на території Росії. Це включно із політв'язнями, яких також спочатку арештовують і отримують в Криму, а потім для того, щоб максимально їх ізолювати від свого середовища, вивозять і утримують в Росії. Тому от на цьому якраз таки варто сфокусуватися. Нам потрібно пам'ятати про історію і про уроки, тому що те, що відбувається зараз, воно є наслідком того, що ми недостатньо говорили про історію і про ті події
в свій час. Вони не були достатнім і належним чином засуджені і покарані. І зараз оця безкарність вилилася в повторення цього злочину. І вже наприкінці я хотіла зрозуміти і запитати вас про те, чи ви відслідковуєте певну динаміку того, що відбувається, так? Чи ми зараз можемо говорити про те, що такі замасковані депортації посилилися після 24 лютого, і враховуючи те, про що ми говорили з вами, оцей указ, який був поки що не розписаний механізм, але чи ми можемо прогнозувати, що потенційно ця ситуація і ті факти прихованих таких депортацій будуть збільшуватися або посилюватися, масштабуватися? Мені здається, що в принципі нам варто говорити навіть не про приховані депортації, а про дуже навіть наявні депортації, тому що, очевидно, з початком повномасштабного вторгнення масштаби значно зросли. Це була розвинена абсолютно цілісна інфраструктура і система для того, щоб забезпечити цю депортацію. Були розгорнуті пункти тимчасового розміщення на території Росії, був виданий указ про те, як розподілити українських громадян по всій території Російської Федерації. Тобто це все спланована політика, яка почала забезпечуватися в основному у зв'язку з повномасштабним вторгненням, тому що вона навіть до нього розпочалася. Це в значно більших масштабах відбувається, ніж це було з 2014 року. Але воно є, по суті, наслідком того, що багато з цієї системи ґрунтується якраз на тій інфраструктурі, яка була побудована на територіях, які були окуповані до 2022 року. Зокрема, спочатку людей дуже часто переміщають в Крим. Всі фільтраційні пункти, через які проходять фільтрацію депортовані, вони розташовуються на тих територіях, які були окуповані після 2014 року. Це Нікольське, це Безіменне і так далі. Тому ця окупація до 2002 року, вона забезпечила якраз цю систему. І щодо динаміки надалі, ми вже бачимо, що посилюються знову депортації на Херсонщині, і зараз набагато активніше почалися депортації на Запоріжчині, що попередньо не настільки спостерігалося. Тому динаміка, на жаль, посилюється і буде посилюватися в тому числі і політика переслідування неугодних російському режиму, тих, які можуть чинити спротив на окупованих територіях. На них буде спрямована найбільша увага Російської Федерації. От враховуючи все це, враховуючи більше зараз уваги про те, що світ дізнається про цей факт, ваша думка, чи може зараз Росія піти на депортацію, яка би була прямо схожа на депортацію 44-го року, тобто про насильне вивезення та умовно, коли просто людей збирають і під привідом, наприклад, зараз те, що вони роблять в Запорізькій, Херсонській області, начебто евакуації, так само вивозити, більш масово, коли ми про це говоримо? Мені здається, що це просто на даний момент для них так само практично не має сенсу. Та система, яку вони на даний момент забезпечили, для них на даному етапі абсолютно працює. Тобто були і елементи дуже наближені до того, що було попередньо, в тому плані, що до людей посеред ночі до приватного будинку приходили озброєні російські військові, казали негайно йдіть в сільську раду, тому що буде евакуація всього населення, інакше тут українська армія зруйнує все село. Тобто такі моменти залякування, вони абсолютно прослідковуються паралелі з попереднім. Але їм потрібно все ще зберегти оцю картинку того, що проводиться евакуація, того, що людей рятують. І це працює набагато ефективніше, тому що ми бачимо, що там, де наші дипломатичні зусилля були недостатніми в тих країнах, Росії все ще вдається тримати ось цю картинку того, що вони дійсно комусь допомагають і когось рятують. Дякуємо дуже за пояснення. Дякую за аналіз. Правова аналітикиня Центру прав людини «Зміна» Унися Синюк була з нами на зв'язку. І далі ми, зокрема, більше поговоримо про визнання депортації 44-го року геноцидом саме на міжнародному рівні. І, зокрема, про важливість цього мої колеги спитали у Міне Джапарової.
Історія кримськотатарського народу це є та історія, яку необхідно знати, коли ми аналізуємо сучасне Криму, сучасне окупації Російської Федерації, сучасну війну, яка була не спровокована, яку Російська Федерація веде проти України. Історія кримськотатарського народу, вона про те, що є корінний народ і мешканці цього півострову, які є власниками цієї землі, і Російська Федерація традиційно під першої анексії 1783 року ставила під питання право на це існування, так само, як сьогодні Російська Федерація ставить під питання право на існування України, української нації, української мови і так далі. І тому визнання геноцидом депортації кримських татар – це є теж частина історії і шляху повернення справедливості. Бо тільки тоді, коли ми будемо впроваджувати політику на справедливих засадах, тільки тоді можна говорити про мир, про безпеку, про домовленості, про те, що всі себе будуть відчувати убезпеченими. На сьогодні є кілька країн, які визнали депортацію актом геноциду. Це Канада, Литва, Україна, Латвія. Цей шлях продовжується. Інформаційні, комунікаційні кампанії, які мають на мету розповісти, хто такі кримські татари, чому їх репресують, яка їх доля, чого вони хочуть, і фактично про те, яку політику впроваджує Україна, наприклад, визнавши кримських татар корінним народом. Оце важливі елементи для того, щоб створити умови до подальшого визнання актом геноциду з боку інших країн. Про це і не тільки поговоримо з виконавчим директором Фонду демократичних ініціатив імені Кучерєва Петро Бурковський вже є з нами на зв'язку. Вітаю, дякую, що долучилися. Добрий день. Продовжуючи думку пані Еміне Джапарової, яку ми тільки що почули про визнання депортації 44-го року саме актом геноциду, зараз і для пояснення нашим глядачам, наскільки це важливо і чому ми зараз маємо вкотре повертатися до подій, які відбувалися в 44-му році. Бачите, історична пам'ять – це те, що формує мислення людей. Так, тобто людська природа є взагалі такою, що ми знаємо лише те, що пам'ятаємо. Якщо ми пам'ятаємо свою історію, якщо ми пам'ятаємо трагічні сторінки, помилки, які були зроблені, злочини, які були вчинені державними структурами проти громадян, це слугує своєрідним щепленням від поведінки в майбутньому. Це слугує певним мірилом для оцінки політики держави, так, у нових умовах. Тобто, що держава не має права вчиняти насильницькі, необґрунтовані, несправедливі, злочинні, підкреслюю, злочинні дії щодо своїх громадян. Якщо ж режим вчиняє злочинні дії безпідставні стосовно громадян, то треба робити все можливе, щоб не допустити створення такого або відновлення такого режиму. Засудження ж цих злочинів минулого має велике значення і для сьогодення. Адже Україна після 91-го року послідовно вела лінію на засудження злочинів комуністичного режиму. Мова йде про Голодомор, мова йде про сталінські репресії, мова, звичайно, йде і про депортацію кримських татар, так і інших народів. Не лише ж кримські татари були депортовані греки, були депортовані вірмени, караїми, тобто дуже багато людей, німці етнічні, дуже багато національностей. І коли не відбувається цього засудження, не відбувається усвідомлення і розуміння причин, чому це сталося, а це сталося насамперед тому, що існувала ідеологія, яка говорила, що немає ніяких націй, не існує ніяких етносів, існують лише класи, і існує лише класова боротьба. І все, що заважає цій класовій боротьбі, тобто все, що заважає перемозі світової пролетарської революції, є поганим злом, і це все треба знищити. Відома максима радянського письменника Пішкова-Горького про те, що якщо ворог не здається, його треба знищувати. Ось так і чинили з усіма, хто намагався жити по-своєму, намагався зберегти свою історію, культуру, традицію, і хто відкрито виступав проти радянської влади. Ці злочини були засуджені в Україні.
І приходило поступово, не скажу, що одразу, але приходило розуміння, що саме комуністична ідеологія, радянська ідеологія, взагалі імперіалізм, ідея про те, що одні люди можуть бути кращі за інших, за етнічними чи за класовими ознаками, так? Що одні народи мають право на існування, а інші не мають, що одні народи мають право панувати над іншими і розпоряджатись долею інших народів і людей. Ось ця ідеологія, вона засуджувалася, і людям прививалося щеплення і знання, що всі є рівними. У Росії такого засудження не відбувалося, і в результаті вони прийшли до того, що зараз йде схвалення і агресії проти України. Більше того, постать Сталіна, постать людини, яка керувала цими репресіями, яка дала наказ, власне, про депортацію кримських татар, у Росії понад 60% населення, і це станом до війни, підкреслюється 2021 рік, понад 60% росіян з схваленням, гордістю і великою шаною ставилися до Сталіна. Ось це до питання про те, яке має значення історична пам'ять. От якраз це все, про що ви згадали, враховуючи сьогодення, і враховуючи, ми говорили з представницею Центру прав людини «Зміна» про приклади сучасної депортації, враховуючи все те, що було в історії, те, що є зараз всередині самої Росії, коли люди не сприймають і не розуміють взагалі, що відбувається і наслідки цього. Чи може це призвести до того, що зараз вже в сучасний час росіяни вдадуться до більш масованих репресій, до більш масових депортацій по аналогії з тими, що були в 44-му році, адже зараз вони так само на тимчасово окупованих територіях Запорізької, Херсонської області, про що нам казала спікерка, під приводом, так би мовити, евакуації, так само збирають людей, а в тому себе вивозять в невідомому напрямку. Ну так, тобто ви, власне, сказали, що да, це справді так і відбувається. І це відбувається не по аналогії, а це відбувається через те, що не був засуджений радянський режим, і через те, що такі практики схвалюються росіянами, вони вважаються допустимими, що держава може вчиняти, по-перше, таврувати, як я сказав, за певними ознаками людей, цілі соціальні групи, як ворогів держави, ворогів народу, протиставляти ці групи іншим і ставити їх у нерівне становище, у принижене становище людей, до яких можна застосовувати насильство. То так, це є продовженням тієї радянської спадщини, тієї радянської практики. І також я би хотіла окремо поговорити про те, якою має бути, або, наприклад, вже є державна політика щодо відновлення справедливості, щодо тих людей, яких було депортовано і тоді, в 44-му році, і зараз, і тих людей, які продовжують від цього страждати. Я думаю, що це вони схожі, ці питання, тому що не стосуються прав людей, але це різні питання. Що стосується 44-го року, мова йде про відновлення справедливості вже щодо нащадків. Так? І тут мова, можливо, йде більше про запобігання подібним злочинам. І я вже про це говорив. Тобто ця робота ведеться менш системно з 90-х років, більш системно з 2014 року. Це що стосується України. Що стосується поточних воєнних злочинів, то підкреслюю, і тоді це були воєнні злочини радянської влади, зараз це є воєнний злочин Путінської Росії, тобто Російської Федерації, треба говорити прямо, так як держави. Щодо це речі, які заборонені Женевськими конвенціями, Росія все ще є стороною Женевських конвенцій, вона прямо порушує свої міжнародні зобов'язання, коли продовжує ці депортації на всіх тимчасово окупованих територіях України, мова йде чи про Крим, чи про Херсонську, Запорізьку, Донецьку, Луганську області. І ці злочини потрібно фіксувати. Так, це роблять правозахисники, це роблять наші правоохоронні органи. Їх потрібно систематизувати, тобто збирати цю всю доказову базу і порушувати кримінальні справи як в Україні, так і працювати над створенням спеціальних уже міжнародних судових інституцій,
Нас можна назвати це трибуналами, можуть назватися по-іншому. Тут ще йде дискусія, як це має бути. Так, і починати, тут має бути створені такі міжнародні інституції, має бути їх профінансовано, вони мають бути запущені, мають бути укладені відповідні міжнародні договори багатосторонні, вони мають працювати, і тоді почнеться розгляд цих воєнних злочинів. За підсумками будуть ухвалюватися рішення. Ну, можна передбачити за прецедентами в світовій історії, що ці рішення тягнуть за собою як персональну відповідальність конкретних організаторів, виконавців, співучасників, тобто всіх осіб причетних в тій чи іншій мірі, більшою чи меншою мірою до цього, тобто особиста відповідальність. І є ще колективна відповідальність Російської держави, всього російського народу, який є сувереном цієї держави. Тобто мова йде і про відшкодування усіх збитків, завданих і тим, хто постраждав. Мова йде про відновлення прав тих, хто постраждав, тобто їх про повернення назад. І, звісно, мова йде про ухвалення певних заходів, які не допустять більше не допустять більше повторення цих злочинів. Тобто, якщо залишається в Росії той самий злочинний режим, то він має бути повністю ізольований від цивілізованого людства, покараний під жорсткими санкціями, ще більшими, ніж тільки накладені на Північну Корею, доки вони не надумають поміняти свою політику внутрішню і зовнішню. І ще одне маю запитання. В нас буквально хвилинка, максимум півтори до закінчення ефіру, але не можемо не відреагувати в контексті, знову ж таки, майбутнього, і, можливо, навіть створення трибуналу і притягнення до відповідальності. 18 травня з'явився указ президента України про створення консультативної ради з питань деокупації та реінтеграції тимчасово окупованої території Автономної Республіки Крим і міста Севастополя. А поки цим указом тільки там затверджено саме створення і порядок, тобто список людей, які входять в цю раду. А чи створення таких органів може допомогти і пришвидшити і притягнення до відповідальності, не знаю, посилення фіксації тих злочинів, які відбуваються? Я думаю, що це йде просто формалізація тієї роботи, яку виконувало громадянське суспільство з державою. Тобто це повне створення механізму того, що це як це має робити держава. Ну, добре, що це нарешті зроблено. Дякую дуже за пояснення. Дякую дуже, що долучилися до нашого ефіру. Петро Борковський, виконавчий директор Фонду демократичних ініціатив імені Кучерєва, був з нами на прямому зв'язку. Ну і на цьому ми завершуємо ефір, але тільки на сьогодні. Побачимося вже наступної суботи. Передивитися цей та інші випуски можна на наших діджитал-платформах Суспільне Крим, YouTube, Telegram, сайт і Facebook.